Ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Ситуація із російським вторгненням на південно-східному напрямку залишається без суттєвих змін. Ворог посилює груповання військ на напрямку Пологи Оріхів, але активних бойових дій не проводить. Окупанти продовжують обстрілювати позиції наших військових по усій лінії зіткнення та нехтувати правилами ведення війни. Зокрема, здійснили чергові артилерійські обстріли Оріхова, Гуляйполя та Преображенки. Ворожі снаряди влучили в об'єкти інфраструктури, сільський магазин, внаслідок чого відбулося загорання торговельної будівлі, пошкодили близько десятка будинків місцевих мешканців. Інформація про постраждалих на даний час не надходила. Український народ не перемогти. І військові Росії у цьому вкотре переконуються. Ворог починає панічно боятись партизанщини. Особливо активно працюють українські патріоти у Мелітополі. Минулої доби тут поряд з комендатурою окупантів з невідомих причин вибухнула граната, після чого почалася перестрілка в районі вулиці Шмітта. Крім цього, в районі м'ясокомбінату було здійснено дистанційний підрив бронепотягу ворога з особовим складом. Склад потяга – 10 вагонів. За результатами вибуху пошкоджено дві залізничні колії, бронепотяг зупинено. Також зупинили локомотив з 10 цистернами пально-мастильних матеріалів. Кількість загиблих рашистів уточнюється. Рашисти і далі чинять воєнні злочини, викрадаючи людей на тимчасово окупованих територіях. У Пологах розбили банкомати, викрали майже 400 тисяч гривень. Тим часом наші військові продовжують давати відсіч ворогу. Протягом минулої доби було знищено 20 осіб особового складу противника, 41 особу поранено, 3 бойових броньованих машини, 2 одиниці автомобільної техніки та 1 безпілотник «Елерон». На тимчасово окуповані території України чекає доля Донбасу, якщо їх не відбити. Журналіст та політичний оглядач Денис Казанський поділився своєю точкою зору щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чому держава-агресорка не здатна перемогти у війні, яку сама ж розпочала, дивіться в сюжеті Маргарити Щербини. Журналіст Денис Казанський з початку війни у 2014 році висвітлює події в окупованому Донбасі. Через російську агресію він і сам був вимушений покинути рідний Донецьк. Зараз популярний блогер має майже 500 000 підписників на платформі YouTube, тримаючи інформаційний фронт. Автор книг «Чорна лихоманка» і «Як Україна втрачала Донбас» стверджує, справжнє потворне обличчя руського міра – це заборона базових прав та свобод громадян. Те, що робить Росія з Донбасом, мені здається, взагалі не підлягає вже якомусь логічному поясненню. Тому що це просто от таке враження, що Росія за щось дуже ненавидить цей регіон його жителів і просто ось над ними знущається. В принципі, це відбувалося із тією територією, яку вони захопили в 2014 році. Донецьк, Луганськ, всі ці роки вони не жили повноцінно. Всі ці роки люди жили там, з комендантською годиною, зарплатами в $200, не маючи жодних прав і свобод. Вони не мали свободи зібрань, свободи слова, свободи вибору собі, навіть місцевої влади. Їм заборонено було обирати навіть сільради. Схожі процеси вже відбуваються у тимчасово окупованому Херсоні та області. Для того, щоб зупинити деградацію, ці та інші території, поки що підконтрольні російським бойовикам, необхідно повернути воєнним шляхом. Це буде залежати від того, як Україна зможе ці території відбити назад. Тобто, ну, якщо вони їх окупують, там вони з ними будуть знущатися як завгодно. Залізти в голову Путіну і дізнатися, що він хоче з ними зробити, я не можу. Тому я думаю, що якщо Україна ці території не поверне, то їхня доля буде трагічною. І вони просто припинять свій розвиток, будуть так само деградувати, розграбовуватися, як це відбулося з Донбасом. Напавши на Україну, Росія сама собі нанесла нищівного удару. Армія несе тяжкі втрати, і поповнювати резерви швидко не вдасться. Російська армія, так, вона щось захопила, щось їй вдалося, але це точно не те, що вона розраховувала. І все одно йдуть великі втрати, і техніка теж у Росії не буде поповнюватися нескінченно.
виробляти сучасну техніку вони швидкими темпами не можуть, а стара техніка – це стара техніка. Вона ніколи не буде воювати так, як, наприклад, натівська техніка, яку надають Україні. Крім того, є міжнародна ізоляція і санкції, які дійсно б'ють боляче, і їхній ефект буде тільки посилюватися. Журналіст підкреслив, перемогою України вважатиме повернення всіх наших територій. І така ціль реальна завдяки поєднанню санкційного тиску з професіоналізмом Збройних сил України та сил територіальної оборони. Українське сонце вже сходить над Донбасом і Кримом. Звільнимо Україну разом. Маргарита Щербина, ТВ5. Яка подальша доля тимчасово окупованих територій України та чому не існує сценарію, якому Росія переможе у цій війні? Політичний оглядач Денис Казанський відповів на ці питання у програмі «Експертна думка». Дивіться одразу після випуску новин о 17 та 19 на ТВ5. Допомога рятувальникам від цивільних. В Україні набирає обертів кампанія із залучення добровольців для допомоги бійцям ДСНС. До лав волонтерів долучилось понад 10 тисяч людей. Не виключення і Запорізька область. В управлінні роз'яснили, хто та до яких робіт може бути залучений. Зокрема, добровольців в жодному разі не долучатимуть до ліквідації пожеж чи розмінування. Цю справу виконуватимуть виключно професіонали. А от, приміром, розбір завалів чи розвантаження гуманітарної допомоги, тут додаткові руки зайвими не будуть. Рятувальники наголошують, залучення до таких робіт відбуватиметься лише після деокупації територій та відсутності небезпеки для життя і здоров'я людей. Територія, коли вона вже буде деокупована, зрозуміло, що там буде досить багато роботи і по розбору завалів, і по іншому. Тоді ми вже будемо дивитися і залучати цих добровольців, яких вже не збирали. Також хочу зауважити, що до складу добровольців входять досить багато наших співробітників. Вони там грають за основу. Волонтер може бути задіяний лише територіально, де він проживає. Наприклад, навіть якщо людина прописана в умовному там Гуляйполі, а хоче працювати в Запоріжжі, ми не маємо права на це робити, навіть якщо вона згодна. Поки що не маємо, але можливо будуть внесені якісь зміни. Нині у Запоріжжі записались у добровольці вже 283 людини, кажуть в головному управлінні ДСНС області. Наприкінці травня для них влаштують теоретичний вишкіл. Охочі доєднатись можуть звертатись за номером телефону на екрані. Важливо, щоб це були такі досить міцні чоловіки від 18 до 60 років, які здатні виконувати ті обов'язки, які вони зголосилися виконувати. Але, звичайно, гендерна рівність нікуди не дівається. Будь ласка, якщо у дівчат є бажання долучитися до цієї справи, і якщо вони не зайняті в допомозі країни, і є в них час і наснага цим займатися, ми будемо тільки раді, будь ласка. Перша група, у нас запланована 15 чоловік, наразі вже вони визначені, вже вони готові проходити навчання. Навчання буде проходити 120 хвилин навчання, тож за один день воно все буде проходити, буде проведено їм лекція з безпеки праці, з основних основ поводження з пожежно-технічним озброєнням і вступні інструктажі. За інформацією Генштабу, зберігається загроза ракетно-бомбових ударів з території Республіки Білорусь по об'єктах цивільної та військової інфраструктури України. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні. Основні зусилля зосереджує на Донецькому напрямку, де навіть вже має чергові плани щодо мобілізації. На тимчасово окупованих територіях Донецької області окупаційне військове командування планує залучити до бойових дій студентів вищих закладів освіти. Українські військові дають відсіч ворогу і продовжують нищити російську нечисть і їхню техніку. За попередню добу підрозділи зенітних ракетних військ знищили один літак та крилату ракету. Ударна авіація повітряних сил завдала ударів по скупченню ворожої техніки. За попередніми даними, знищено близько 20 броньованих машин, боєприпаси та особовий склад. На Донецькому та Луганському напрямках минулої доби відбито 16 атак ворога. Знищено 8 танків, 17 одиниць бойової броньованої техніки, 4 спеціальних броньованих автомобілі та 6 звичайних автомобілів противника. Разом переможемо! Слава Україні! Наступний випуск дивіться о 13-й годині. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Вірте в наших захисників, вірте в Україну. Допомагайте наблизити перемогу, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!